Завадити екологічній катастрофі. Представники громадської організації «Стоп шлам» борються із забрудненням довкілля Миколаївським глиноземним заводом. Організація об'єднала більше тисячі миколаївців та позивається до суду з вимогою відшкодування моральної шкоди постраждалим. Вже 4 десятиліття жителі Миколаєва та сіл, розташованих поблизу глиноземного заводу, потерпають через відходи його виробництва. Величезні накопичувачі так званого червоного шламу знаходяться біля населених пунктів. Через це останні періодично накривають його викиди. До того ж, існує небезпека повторення угорської трагедії. Там у 2010 році стався витік червоного шламу. Тоді постраждали та загинули люди. К нам постійно поступає від них інформація про те, що в багатьох колодцях сьогодні красна вода. От шламохранилищ, которые попадают. Другие жалуются, что огороды у них, огурцы, помидоры, капуста, все покрыто красным шламом. Третье о том, что белье, которое они повесили посушить, оказалось красным. Четвертое, что слезятся глаза. И так эта ситуация постоянно продолжается. Вы сами знаете, что бывают случаи, особенно зимой, когда сильные ветра, то заносит пылью красный весь город. В Европе червоний шлам занесений до списку небезпечних відходів. Наразі 1200 миколаївців заявляють, що отримали шкоду від шламу. Тому організація «Стоп шлам» від їх імені позивається до Миколаївського глиноземного заводу. Однак тут припускають, постраждалих може бути в рази більше. Зібрано достатньо доказів, вони переконали науку організації. Правова позиція є обґрунтована, тому сподіваємося, що організація зможе досягти позитивного результату. В міжнародному екологічному праві, тобто достатньо того, щоб мали місце факт якогось, хоча б найменшого порушення екологічного законодавства, все це є безумовною підставою для того, щоб забруднювач відшкодовував все. Тому ми сподіваємося, що в даному випадку ми зможемо використати відповідний правовий принцип міжнародного права також в нашій національній судовій системі. Долучився до подолання проблеми і відомий український політик та голова екопартії Борислав Береза. Хто володіє цим заводом? Росіяни. Пан Дерипаска. Він отримує прибутки, а Україна отримує проблеми, які не хоче вирішувати ані пан Дерипаска, ані його концерн «Русал», який називає Миколаївський глиноземний завод своїм майже другим по значимості активом. Згідно європейського законодавства, забруднювач території повинен компенсувати все постраждалим. І він повинен або вивезти, або переробити той шлам на небезпечну речовину. Іншого шляху немає. Найближчим часом ми будемо звертатися не тільки до суду в Україні, а й підключати всі можливі речаги впливу у Європі. Розгляд справи починається 23 грудня в Заводському суді Миколаєва. В організації налаштовані по-бойовому та готові відстоювати інтереси миколаївської громади. Хочу нагадати представникам «Русалу» і Миколаївського глиноземного, що на будь-яку силу є інша сила. Тому якщо хтось використає якісь незаконні методи, повірте, принцип бумерангу ніхто не відміняв, особливо для російських посіпак на території України.